Всім привіт! В цьому відео хочу розповісти, як підключити клавіатуру до планшета або смартфона. До планшета, звичайно, легше трішки, а до смартфона не всі смартфони підтримують цю функцію. Наприклад, підключав до смартфона Lenovo, але мишка працює, клавіатура не завжди. З флешки скинути інформацію через USB шнур неможливо. Але в нормальних сучасних телефонах це все владнано і це все можна зробити. І так, ось у мене підключена клавіатура, я можу друкувати. Щоб перемкнути мову, мені потрібно натиснути Ctrl пробіл. І ось ми бачимо, перемикається мова. Отже, як це все налаштувати? Спочатку я зараз покажу, як налаштувати, потім покажу, які потрібно перехідники мати. І так, мишка ось працює, ми можемо побачити, але не забуваємо, вона діє так само, як ми керуємо пальцем. Отже, щоб у нас працювала клавіатура, нам потрібно зайти у введення, далі клавіатура та методи введення, і нам потрібна фізична клавіатура. Ось, фізична клавіатура. Ось ми обираємо її, обираємо мови, які потрібно, і ось тут можемо побачити, які клавіші переключають мову. Ось тут ми можемо вибрати мову. Таким чином у нас після цього вже ми можемо друкувати. Тобто ви можете з собою в дорогу взяти планшет, мишку і, наприклад, резинову клавіатуру, яку можна змотати в рулон. І таким чином можна от таку переносну інформаційну станцію собі зробити. І так, по шнурам. Значить, стандартний шнур USB перехідник. Ось. І ось такий перехідник, він в інтернеті, його можна придбати, в комп'ютерних магазинах можна придбати. З однієї сторони USB, з іншої порти для вімкнення клавіатури. Можна скористуватися USB-хабом, якщо у вас безпроводна миша або клавіатура, якщо у вас миша USB. Тобто USB-хаб робить з одного роз'єма на декілька, і до них ви вже тоді підключаєте клавіатуру або мишу. Безпроводні потрібно пробувати під свій планшет. Не всі планшети адекватно реагують. Тобто я свою мишу пробував, на комп'ютері нормально, на планшеті тормози, то працює, то не працює, тобто таким чином. Тому пробуйте. Ось такий ще метод роботи. Дякую за увагу.